Шахтар розпочав підготовку до поєдинку української прем'єр-ліги проти «Динамо», що відбудеться 8 листопада. Традиційно принципове протистояння цього разу підігрівається ще й турнірною боротьбою у чемпіонаті, тож оранжево-чорні налаштовуються на один із важливіших матчів сезону. З турнірної точки зрення, і так ми всі знаємо, наскільки важливі ці матчі для «Шахтара» і для «Динамо», це українська класика, що ми повинні, тим більше, після такої очень удачної гри, повинні реабілітуватися перед болельщиками. Саморозбору останньої гри було присвячено години теоретичне заняття, що команда провела перед початком тренування у Святошині. А після цього підопічні Луїша Каштро взялися до роботи на полі. Стартували з розминки та пасингу, після чого футболісти, які грали у вівторок, працювали над відновленням, а інші продовжили виконувати вправи з м'ячем та провели двосторонню гру 5-5. Окремо тренуються Дентін'ю, Ісмаїлі та Максим Малишев. Решта гравців працюють у загальній групі. Кажуть, насичений графік та проблеми з коронавірусом однаково впливають на всі команди. Ну, я думаю, плюс-мінус в равних условиях. Є зараз ніякі проблеми у «Динамо» із-за коронавіруса, але у нас в очері теж. Ми провели буквально вместе одну неділю тренувань всім составом, так що я думаю, плюс-мінус однакове стане. Від недільного українського класику футболісти «Шахтаря» очікують непростої та цікавої гри і обіцяють битися лише за перемогу. Да, конечно же, важная игра. Ну, в принципе, как и все остальные. Но, конечно же, что любой матч после «Динамо», против «Динамо» — это особенный матч. Мы очень серьезно должны подойти к этой игре, и мы прекрасно знаем, насколько велика наша ответственность. Мы постараемся поработать, чтобы провести хорошую игру, и, если возможно, добиться победы, потому что это будет очень важно для нас. Нагадаємо, матч 9-го туру УПЛ між «Динамо» та «Шахтарем» відбудеться 8 листопада у Києві на НСК «Олімпійський». Початок гри о 17-й годині. Бразильський півзахисник Тете визнаний найкращим гравцем «Шахтаря» у жовтні. Такі результати опитування серед уболівальників команди, що проводилося на офіційних сторінках клубу в соцмережах. За 20-річного вінгера віддали свої голоси 4299 фанів. Він значно випередив усіх інших претендентів на нагороду – Марлоса, Віктора Коваленка, Маркоса Антоніо, Тайсона та Майкона. Усього в голосуванні взяли участь майже 6,5 тисяч респондентів. Нагадаємо, у жовтні Тете зіграв усіх 6 матчах «Шахтаря». Він став кращим гравцем поєдинку Ліги чемпіонів проти «Реала», приклавши ногу до усіх 3 голів гірників. Спочатку забив сам, відкривши рахунок, потім після удару бразильця і сейву Куртуа захисник мадридців Варан зрізав м'яч у власні ворота. А наостанок з передачі Тете відзначився Манор Соломон. Також на рахунку півзахисника 2 асисти в матчах УПЛ з Десною та Ворсклою. В першому випадку він допоміг Дентін'ю, а в другому віддав вирішальний пас на Соломона. Слід додати, що наприкінці минулого місяця вінгер отримав виклик до олімпійської збірної Бразилії. Тепер ТТ претендуватиме на звання кращого футболіста «Шахтаря» у 2020 році. Переможець в цій номінації визначається наприкінці грудня. Капітан «Шахтаря» Андрій Пятов взяв участь в конференції, під час якої відповідав на питання дітей-переможців проекту «Тримай пас». Запустили цей челендж у соціальних мережах сам голкіпер та інші гірники – Сергій Кривцов, Тарас Степаненко і Сергій Болбат. На відео вони приймали пас, розповідали про свою футбольну кар'єру і адресували м'яч далі. Діти відповідали своїми такими ж записами. Після відбору найцікавіших роликів 20 переможців отримали зустрічі з Пятовим, яка відбулася за сучасними вимогами безпеки дистанційно на одній з онлайн платформ. Зарядился позитивом, круто. Дети, знаешь, дают энергетику такую позитивную, поэтому вообще круто. Не знаю, больше слов не могу подобрать. Ну, у меня один вопрос поразил просто. Варя задала, что вам в женском футболе нравится, девочки или футбол? Это, конечно, было очень смешно и неожиданно, знаешь. Так скажу, мне нравится с детьми общаться, они даже если готовят какой-то вопрос, но они настолько его, знаешь, преподносят, да, что это так смешно и искренне, ну, вообще круто. Всього було понад 80 конкурсантів з усієї України. Це діти до 12 років, як хлопці, так і дівчата. «Тримай пас» – проект, що реалізує фонд «Шахтар Соушал» за підтримки дітей. Серед 20 інтерв'юєрів, які брали участь в онлайн-конференції з Пятовим, Андрій мусив обирати 3, чиї питання сподобалися найбільше. Андрій вибрав 3 кращих питання.
Хотя это был очень сложный выбор. Все ребята классно подготовились, вопросы были действительно очень интересные. И трое получили книгу о футболе. Конечно, у игроков очень плотный график, и нам порой сложно встроить такие события между тренировками и матчами. Но честно, то, что я увидела сегодня, это такие искренние эмоции и детей, и Андрея Пятого. И нам хотелось бы проводить таких мероприятий как можно больше и чаще. Тож навіть посеред змагального циклу діти змогли поспілкуватися із кумиром, а самому Пятову додали настрою перед недільним матчем.